Адвокат Криворучко Лариса Сергіївна. Тобто це рішення, що суд перенесено на 16 годину, чи встигне тебе ознайомитися і чи пан Кузьміних встигне приїхати з Житомира? Ну, по-перше, я вам можу сказати, що дії слідчого судді Вищого антикорупційного суду не відповідають вимогам кримінально-процесуального законодавства, оскільки в Україні встановлений єдиний процесуальний порядок щодо розгляду даного виду клопотань та виклику особи в судове засідання. Я, як захисник та мій клієнт, має законне право на проведення судового засідання в режимі відеоконференції з іншого приміщення суду. Це гарантовано законодавцем. У зв'язку з чим суд позбавив нас такого права, я не знаю. Але я дізнаюсь про це 11 лютого 2022 року під час оголошення повного тексту судового рішення. Саме з цієї дати я маю право, якщо я не погоджуюсь з правовими висновками суду, відреагувати в спосіб та порядок, встановлений законом України. Щодо повідомлення мною, мого клієнта, як зазначив слідчий суддя. Повідомлення, згідно вимог Кримінально-процесуального кодексу, здійснює не захисник судовому засіданні, а секретар судового засідання. Це передбачено 73 статтею Кримінально-процесуального кодексу. Щодо зобов'язання мене здійснювати, ототожнювати документи, які мені були надані, не в спосіб, як передбачений законом України, з судовими матеріалами, ну я вам можу сказати, це теж дія суду незаконна. Але, щоб ви розуміли, що які матеріали мені надали. Ну всі бачили, да? Мені прокурор надав матеріали через судового розпорядника. ЄРДР від 16 грудня 2021 року. Тобто саме з цієї дати можливо вчинювати будь-які дії, встановлені законом. Дивимося на реєстрацію, дату, якою були засвідчені дані матеріали. 4 квітня 2021 року. Як ви вважаєте, це є допустимі документи? Я вважаю, як захисник, ні. Я не маю права, я маю право їх не використовувати в якості доказової бази. Порушення порядку виклику особи в судове засідання згідно з вимогами Європейського суду захисту прав людини зі сторони слідчих органів чи судових органів є складовою порушення права на захист. Відтак я чітко бачу, що суд позбавляє права на захист мого клієнта. Дані правові процедури, вони передбачені кримінально-процесуальним законодавством. Однак суд їх не застосовує. У зв'язку з чим, я не готова вам сказати. Є процесуальний порядок, я по ньому працюю. Чому суд не працює? Як суд можна розглядати ряд клопотань за неповною явкою всіх учасників? Ну, я можу так сказати, це незаконно. Відтак, я вважаю, що суд в даному питанні є упереджений, оскільки я чітко вбачаю порушення процесуальних правових процедур. Я чітко ознайомилася з законом України про демографічний реєстр, з тим законом та порядком, на який послався суд щодо паспортів. Він послався на порядок електронних паспортів, однак діє зовсім інший процесуальний порядок від 92-го року, визначений Верховною Радою України. І він є єдиний і незмінний. Відтак я розумію, що суд не застосував законну процедуру. Відтак чому, я не знаю. Але як я захисник, я буду реагувати в межах в спосіб, визначений кримінально-процесуальним законодавством України. Можна по одному. У нас в судовому засіданні діє процесуальний порядок виклику судового засідання. Захисник не секретар судового засідання. Це питання логічно задати згідно з вимог КПК, саме секретарю судового засідання. Чи прес-секретарю даного суду. Сьогодні суду ви сказали, що ваш клієнт не встиг приїхати, тому що їде з Житомира. Суддя оголосив перерву до 16-ї. Чи встигне до 16-ї доїхати ваш клієнт, з огляду на те, що оголошено перерву? Я можу сказати, що зі своєї сторони я вжив усі заходи реагування для того, щоб мій клієнт сидів поряд зі мною. Але звертаю увагу, що будь-яке бажання, яке протирічить порядку, встановленого кримінально-процесуальному кодексу, є незаконне.
Це обов'язки секретаря судового засідання, який за це отримує грошові кошти з наших з вами податків. Відтак, адвокат – це не секретар судового засідання. І ніхто, ні суд, ніхто не може перекладати повноваження секретаря судового засідання на захисника. Ви особисто будете присутні, так, на 16-ту годину? Тобто, я вам можу сказати, я буду намагатись, але я повідомила суд, хоча суд зобов'язаний був погодити з стороною захисту і з стороною прокуратури дату та час наступного судового засідання з урахуванням спільного рішення Ради суддів України, Ради прокурорів України та Ради адвокатів України від 21 вересня 2018 року, яке має рекомендований характер, але викладене на підставі, прийняте на підставі рішень Європейського суду. Всі ми знаємо профільний закон щодо застосування рішень Європейського суду з захисту прав людини. Відтак, це є обов'язком для нашої країни. Але ж суддя сказав, що він перерву об'явив, а не призначив наступне судове засідання. Це ж судове засідання продовжується, як ми зараз розповідаємо. Це просто перерва. Правильно. Згідно вимог КПК, в Україні діє безперервність судового засідання. Суд безпідставно не може відкладатись та не може перериватись. В нас діє принцип безперервності. Так зазначив законодавець. Знову ж таки, повертаємося до Кримінального процесуального кодексу. Чому суддя не дотримується встановленого законом процесуального порядку, я не знаю. Але я можу вам з впевненістю сказати, що я буду реагувати. Тому що я впевнена, що саме секретар судового засідання, а не захисник, зобов'язаний викликати всіх учасників судове засідання. Пане Сталі, розповідь нам, власне, характер судового засідання, щодо обучення і клопотання, та й захисту процесу? Ну, нарешті нам вдалося вручити стороні захисту клопотання, хоча б адвокат підозрюваного в судовому засіданні. Знову ж таки, залишається питання щодо вручення клопотання свого народному депутату. Ми також попередньо намагалися йому вручити, але він знову ж таки відмовився від отримання цього клопотання. Будуть вжиті заходи щодо скерування йому електронною поштою. Якщо він надасть таке повідомлення, то ДПК маємо право також направити електронну пошту, але якщо особа надає цю електронну пошту. Якщо сторона захисту піде на співпрацю, про що вони публічно заявляли, надасть адресу електронної пошти, ми, звісно, миттєво направимо всі скани цих матеріалів стороні захисту. Тому будемо чекати 16-ту годину, як відбудеться засідання, поки що іншої інформації у нас немає. Пане Віталій, якщо виявиться так, що змінних не буде на 16-ту, чи готові ви будете клопотання про привід повторно заявляти? Оскільки, У нас 99%, що я не буду. Знову ж таки, особливий порядок і приводу, і затримання народного депутата. До статті 482 зі значком 2 клопотання про привід має бути погоджено генеральним прокурором. Тобто, якщо особа не прийде, нам хоча б технічно необхідний час щодо підготовки цього клопотання і звернення до генерального прокурора з метою його погодження. Тому це миттєво так не може відбутися щодо цього клопотання. А 72 години, якщо мене, по КПК має бути 72 години, щоб зняти запобіжник. Якщо цей час буде... Якщо особа затримана, в даному випадку у нас особа не затримана. Немає так. Так, у нас просто йде розгляд клопотання, особа, вона була затримана, але з доставленням його до суду вчора, з ухвала суду про затримання, вона припинила свою дію. То ця історія може тривати дуже довго, так? Запобіжник. Не можу давати такі прогнози. А вас задовольнить, якщо він буде присутній онлайн? Вибачте, погано чути. Чи вас задовольнить, що він буде присутній по відеоконференції? Чи будете ви продовжувати це слухання? Суддя відмовив задоволення такого клопотання про відеоконференцію, тому процесуально це вже не відбудеться. Таким чином маємо чекати особисто його прибуття. Вважаю, що до 16 години прибути з міста Житомира по гарній дорозі, в принципі, немає ніякої проблеми. По материалам, которые вы вручили стороне защиты, дата на обложке одна, с обратной стороны, там, где опечатана другая. Це технічна робота, це засвідчувальний підпис, який засвідчує вірність копії документів. По відповідно до вимог Кримінального процесуального кодексу, сторона обвинувачена, вона не зобов'язана надавати стороні захисту належним чином засвідчення документи. Належним чином засвідчення документи надаються суду. Вони суду були надані належним чином засвідчені цим засвідчувальним написом з відповідною датою. Можливо, сталося при оформленні матеріалів технічна помилка. Разом з тим, цього засвідчувального напису сторони захисту, в принципі, може й не бути.
Йому їм просто надані копії цього клопотання. Ну, не вважаю, що це, крім того, засвідчувальний напис на копіях документів, він не є джерелом доказу. Ну, просто технічна помилка. Можете, будь ласка, озвучити позицію прокуратури щодо запобіжного заходу? Запобіжний захід, як я вже зазначав, ми просимо тримання під вартою, як того вимагає Кримінально-процесуальний кодекс, з альтернативним внесенням застави. Яка сума цієї застави? 49 620 гривень, як я вже... А почому така маленька, маленький залог? Знову поясню, дивіться. Кузьміних інкримінується кримінальне правопорушення, передбачене статтею 369.2. Це зловживання впливу. Воно за тяжкістю є нетяжким. Щодо нетяжких кримінальних правопорушень, до підозрюваних може бути обраний запобіжний захід у вигляді застави розміром від 1 до 20 прожиткових мінімумів. Максимум становить в цьому випадку 49 620 гривень. Саме те, що ми просимо. По тяжким злочинам можна виходити за ці рамки, які визначені статтею 163 Кримінального кодексу України. По нетяжким неможливо виходити, тобто ми не маємо права просити більшу заставу. Максимально в такому випадку ось 49 620. Разом з цим тримання під вартою ми просимо з тих підстав по нетяжкому злочину, що особа переховувалася до організованої суду.